Я люблю у Монтеня одну нехитру історію. У ній розповідається, як цар у новорічну ніч підносить своїм підданим вогонь із власного вогнища. До тієї пори, як до оселі прибуде посланець із царським дарунком, усі вогні, що горіли у будинку, гасять. Уявіть собі, новорічна ніч, будинок і його мешканці у суцільній темряві в очікуванні благодатного пломеню. І враз сузір'я вогнів, що затьмарюють небо. Магія створена людською вірою у життя. У ці дні магічними вогнями сяють новорічні ялинки. Удома, в офісах, затишних кав'ярнях, на театральних сценах і дитячих ковзанках і, звичайно, на головних майданах наших міст і сіл. Так було, так є нині і так буде, поки рухається земна куля відомою космічною траєкторією, обертаючись навколо Сонця, а разом із нею і ми, її жителі. Оцей рік, який минає, для Волині, для його творення, ми, власне, усі причетні, але мені здається, що от у вас якась особлива висота відповідальності, і ми сьогодні спробуємо її осягнути разом із глядачами, ну і з вами, звичайно. Як ви вважаєте загалом, оцінюючи рік 2021, для нашого рідного краю, який він був? В'ячеслав Володимирович. Ви знаєте, напевно, оцінюючи той рік, який ми майже вже пережили, ми можемо сказати, що він був непростий і складний, як і для Волині в цілому, так і для України. Але, напевно, Волинська область була підготовлена до тих викликів, які в нас були і в світі, і економічні питання в цілому по країні, напевно, трошки краще. Тому що я вважаю, все-таки в нас хороша команда представників органів місцевого самоврядування, хороша команда депутатів-мажоритарників і хороша співпраця цих всіх гілок влади, які є на Волині. Тому, знаєте, ті питання і виклики, які, напевно, інші області зустрічали розгубленими, в нас якраз ця, скажімо, вертикаль не підпорядкування, а вертикаль взаємоповаги, яка є на Волині, вона давала нам робити успішні кроки, робити їх раніше, ніж вся інша країна. Звичайно, є такі моменти, над якими ще треба працювати, і не все може вдаватися, так як і в будь-якій справі. Але на сьогоднішній момент ми вже починаємо будувати плани на наступний, 22-й рік. А в цьому році, принаймні, я можу говорити за свій округ, а так знаю, що кожен колега переживає і точно знає цифри по своєму окрузі, скільки було залучено коштів з різних програм, скільки було використано, на які об'єкти. То в цілому я можу сказати, що по тій інфраструктурі, якою ми спільно займалися з міністрами, з Кабміном, близько 500 мільйонів гривень використано на дороги 20-го округу, це тільки державного значення. Мені приємно використані кошти соціально-економічного фонду для покращення в окремих громадах і для обласних комунальних закладів. Спільно з Григорієм Вікторовичем ми над цим працювали. Це близько 40 мільйонів. І, відповідно, ще є різних програми, в тому числі ДФРР. Там близько 17 мільйонів на моєму окрузі. В Ірини Мирославівни трошки більше. В неї були об'єкти, скажімо так, і більші, і перехідні, тому вони ще в подальшому будуть. Але, тим не менше, принаймні ті завдання точкові, які ми ставили перед собою, на цей рік вони були фактично зроблені. Нам треба завершити рік і подивитися, як, з чим нам переходити в наступний рік і що нам треба планувати і робити в 22-му. Ірина Мирославівна. Я погоджуюся з В'ячеславом Володимировичем у тому, що коли ми підводимо підсумки, ми повинні говорити як за спільну роботу, як за командну роботу, і разом з тим кожен має ще і говорити про своє. І якщо ми говоримо про командну роботу, то безперечно ми мали ось підтримку один одного на всіх рівнях, починаючи ось від парламенту, де усі депутати-мажоритарники від Волині, ми були єдиним таким організмом. І для нас Волинь це не лише історична назва, для нас Волинь – це, напевно, велика робота, яка на всіх напрямках, вона так магістрально проходила, тому що це і парламент, це і область, це і наші територіальні громади, і ми бачили от цю роботу у взаємопідсиленні один одного. Безперечно, я скажу, що, на мій погляд, виконавча влада могла би бути більш ініціативною, більш активною і
більш оперативною, я маю певні от зауваження, якщо говорити про використання грошей державної субвенції, про використання і ефективність, і вчасність коштів, які надходили і по тому ж соцеконому, і по ДФРРу. Тут є питання. І ми бачимо, що оці претензії, вони з року в рік, вони вже переходять в такі хронічні хвороби виконавчої влади. Тому, очевидно, треба брати до уваги ці питання і все ж таки механізми виконавчої влади удосконалювати в роботі. Якщо говорити про те, що переживають нардепи мажоритарники разом із своїми округами, то це процес складний, тому що все, що стосується децентралізації, от ті виклики, які є в наших громадах, це безпосередньо стосується і нас, і так, як і В'ячеслав Володимирович, і Ігор Володимирович Гусь, і Ігор Петрович, ми практично живемо нашими округами, тому і кошти великі залучалися, і, до речі, на 23-й виборчий округ. Школи будуються, дороги робляться, які десятиліттями не робили ми, але, власне, з наших ініціатив ці кошти виділяються, ми не просто їх залучаємо, ці кошти, ми ще їх контролюємо, ми практично завжди на своїх об'єктах, ми дивимося, як виконуються роботи, тобто якість робіт, ми дивимося, щоб гроші не кралися, це теж дуже важливо, щоб, ну, тому що я мала такі сумні випадки в попередній каденції, тому я знаю, що корупція, вона є як в загальнодержавних масштабах, так вона і тут на низах присутня, і, на жаль, це стало уже десь нормою нашого життя, тому важливо, хто виграє тендери, як вони працюють, і ми за цим стежимо. І якщо говорити про кількісні параметри для 23-го округу, то справді залучено десь понад 200 мільйонів на дороги. Це Р-14, така магістральна для 23-го округу. Луцьк, Ківерці, Колки. От якраз в цьому році там біля Колок були сконцентровані роботи. І далі в Маневичі наступний рік, Любашів далі. От потім ті дороги, що Камінь і Ковель робилися. Тобто це важливі магістралі, які власне, не були помічені і попередньою владою. Я думаю, що якби ми не ініціювали це знизу і не опікувалися дорогами, вони б не рухалися. Тому багато ще інших об'єктів, але для мене найважливішим цей рік був в тому сенсі, що оці процеси були запущені і вони тривали, але це ще рік Лесі Українки. Але найголовніше – це те, що ми підняли для світового суспільства Лесю Українку на той рівень, на якому вона заслуговує бути, тому що вона є і вона повинна бути у пантеоні тих найяскравіших представниць, репрезентантів української гуманітарної, культурної, естетичної думки. Ну і Олика. Безперечно, те, що Олика в переліку об'єктів великої реставрації, це уже тут я би більше дякувала Григорію Вікторовичу і В'ячеславу Володимировичу, які з 2016 року, вони в цих процесах. Та ми всі тут, ви знаєте, не можна роз'єднувати, бо як тільки хтось починає десь якісь сепаратистські настрої, то ми знаємо, що цей сепаратизм приводить до того, що страждають громади. Ми ці уроки засвоїли, і тому команда наша монолітна, ми єдині і один одному допомагаємо, підтримуємо. І тому є результат. Так, як сказав В'ячеслав Володимирович, Ірина Мирославівна, відчувається командна робота. Тобто ті плани і ті планки, які вже підняті нашими депутатами-мажоритарщиками, Ігорем Петровичем і Степаном Петровичем, Ігорем Володимировичем і двома присутніми депутатами, вони далекоглядні. Чому? Тому що от буквально на сьогодні відбулася нарада про, знову ж таки, велике будівництво, яке буде стосуватися наших обласних комунальних закладів медицини. Це вже ми говоримо навіть в масштабах, напевно, там не сотня мільйонів чи дві сотні мільйонів, а ми вже говоримо в масштабах мільярдних. Ми розуміємо, що нам потрібно реалізовувати, робити ці проекти, і кожен на своєму рівні має працювати так, аби в подальшому ті проекти були дійсно реалізовані. Я переконаний, що
ті плечі, на які можна спертися депутатів Верховної Ради, що вони не підведуть. Я переконаний, що згуртована робота і депутатського корпусу в обласній раді, в інших радах, в інших рівнів, вона, напевно, ну, переречена на успіх. Да, не все просто. Повірте, от, знову ж згадаємо ту саму велику. З 16-го року ми з нею боремося, і якби і все-таки зреалізувався проєкт. Пішли перші кошти, проводяться роботи. І їх вже не зупинити. Тобто ми доказали і показали в першу чергу Києву, що ми вміємо і можемо засвоювати кошти. І ті кошти, вони мають бути якісно реалізовані. Тобто, в першу чергу, для громад в різних рівнів. Ну, і в другу чергу, це, напевно, що поставити собі якусь таку галочку в кармі про те, що зроблений знову великий потужний проєкт. Один, другий, третій, четвертий. І робота в міністерствах, і там робота в інших, скажімо, урядових, високих урядових кабінетах, вона постійно ну, пронизана. Я відверто можу сказати, що так як люди, наші депутати-мажоритарщики, працюють в Києві, ну, нам заздрять деякі колеги там з інших областей. І ті меморандуми по співпраці, які ми з іншими областями підписуємо, після того є діалог і перед тим є діалог про те, що дійсно от вас ви залучили, ви дотаційна область, але ви залучили кошти, ви зробили, реалізували якийсь проект, ви хочете зробити те. Ми на базі нашої області проводимо, знову ж таки, наукові конференції. І конференції, що стосуються материнства і дитинства, яка була якраз на День захисту дітей. Тобто дуже-дуже багато таких потужних проєктів, які, можливо, навіть не те, що не актуальні, а, правильно сказати, ну, не підкреслюють якусь особливість Волинської області в цих проєктах, але ми їх робимо. І повірте, що команда, тільки спільна робота, тільки команда, коли всі разом на різних рівнях допомагають, коли реалізовуються ці проекти, і в подальшому контроль над реалізацією цих проєктів, тільки так потрібно працювати. І переконаний, що чи то депутати Верховної Ради, чи депутати обласної ради, чи навіть, можливо, навіть найменшої ОТГ, вони мають бути зацікавлені в тому, щоб ця реалізація цих проєктів відбувалася. У нас прикордонна область, і дуже важко втримати і робочу силу, і, напевно, і розцінки на якісь ремонтні роботи чи реставраційні роботи, вони нас зовсім різняться не так, як по інших областях, бо тому що там, можливо, простіше. Але не дивлячись на це, ми, ну, не опускаємо рук, працюємо далі і спільно разом працюємо на один результат. На, як то кажуть, на гарне, щасливе майбутнє Волинської громади і України. Ну і знову якась така певна унікальність простежується. Цей рік, я думаю, що запам'ятається багатьом, а вам, дорогі мої, мені здається, особливо, тому що довелося вам працювати не просто в округах. Вам довелося працювати за підсумками місцевих виборів з новими громадами. І у вас, Ірина Мирославівна, і у вас, В'ячеслав Володимирович, а у вас з усіма 54 громадами, ви знаєте, мені здається, що вибудувати правильні стосунки, так, познайомитися з усіма, правильно донести, тому що давайте говорити відверто. Цей рік показав дуже багатьом, що одна справа – повноваження і виграти вибори, інша справа – довести, так, свої громади до хорошого фіналу. Формування бюджетів, поняття спроможності, так, залучення інвестицій. І я думаю, що так, без допомоги депутатів-мажоритарників громадам було би надскладно. І є ще один маленький момент. Кожен із них ризикував на своїй посаді, кожна громада, так, не стати якимось, знаєте, таким собі маленьким острівцем, ось тут я господар, і все інше мене не стосується. Скажіть, будь ласка, ви усвідомлювали, що вам доведеться не просто з кожною громадою працювати, а зробити так, щоб ці громади відчували той загальний командний дух? Виклики і ризики завжди є, тому що кожна людина індивідуальна. І кожен голова об'єднаної територіальної громади, він теж індивідуальний. В кожного є своя поведінкова модель, в кожного є своя модель формування команди або роботи команди. Тому тут я вам скажу, що на виборах, в принципі, в більшості громад перемогли прогнозовані люди, з якими ми вже працювали або працюємо на сьогоднішній момент, які є зрозумілі, і в загальній концепції нам вдається дуже багато що зробити. Звичайно, є різні випадки тих громад, які кажуть, так як ви показуєте, що от ми тут острівець, ми тут самі будемо справлятися.
самі робити, але мені здається, ця поведінкова модель нікуди не приводить, тому що так чи інакше ти, як голова громади, відстоюючи інтереси жителів громади, не повинен, скажімо, в цій ракушці тільки сидіти громади. Ти повинен спілкуватися з обласною владою, ти повинен спілкуватися з представниками в Верховній Раді, відповідно, які лобіюють, скажімо, твої інтереси і громади в Кабінеті міністрів. Тому, напевно, кожна громада подивилася на ці моделі, кожен розвивав їх, десь в комунікації з нами, десь без комунікації. Я вважаю, на сьогоднішній момент ті громади, які виробили правильну комунікацію, від цього виграли. Ми бачимо, скільки проєктів і скільки коштів залучено в їхні громади. Буквально вчора ми проїздили через громади, центр громади, який на сьогоднішній момент взагалі став повністю освітлений. І це означає наша робота спільно команди і депутата Верховної Ради, які здійснювали програми щодо освітлення населених пунктів, працюють. Я знаю і в наших колег, і в Ігоря Володимировича, і в Ірини Мирославівни, і в Ігоря Петровича, і Степана Петровича. Багато таких питань, які вирішуються. Ми сьогодні бачимо, як динамічно розвивається місто Луцьк, куди вкладаються кошти соціально-економічної субвенції, відповідно. Це теж ці місця стають окрасою міста. Тому я вважаю, що там, де є правильна комунікація, там громада виграє в рази. Там, де немає, вони повинні робити висновки і відчувати те, що сьогодні побудоване так суспільство, що ти сам один не можеш вирішити. Тільки в команді людей ти можеш вирішувати питання. Іншого варіанту немає. Тому треба або долаштовуватись до тієї команди, яка сьогодні є, або тоді визнавати перед своїми виборцями, що ти не спроможний зробити для своєї громади те, що ти обіцяв. Я продовжу В'ячеслава Володимировича в тому сенсі, що комунікація – це не лише із сусідами, а комунікація, напевно, з усім світом. Ширше треба говорити, тому що якщо громада, її керівник і депутатський склад новообраної громади не розуміє, які є тенденції в масштабах області, в масштабах держави, в масштабах світу, якщо він думає, що десь можна по-старому, знаєте, живучи за якимись там тими принципами держави патерналістської, тоді, коли от від держави чекаємо, а що нам дадуть? От дадуть субвенцію, а це зроблять. А от в мене немає головного лікаря в лікарні, а дайте головного лікаря, дайте заступників, а зробіть мені отут 100 метрів дороги і таке інше, дайте, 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 то так воно вже не працює. Тому зараз громада, вона має, по-перше, кристалізуватися як мікроорганізм, тобто відбутися як сама громада. Далі вона має відбутися через оцю комунікацію з сусідами, тому що багато питань є подібних і їх можна вирішити, якщо десь там об'єднатися. Але є багато питань, які треба вирішувати ширше. І тут залежить від того, наскільки динамічний і наскільки, ну, бажає працювати і рухатися сам керівник громади і депутатський корпус. Що стосується співпраці громад Волині і Волинської обласної ради, то в нас в лютому місяці відбулося перше засідання координаційної ради при голові обласної ради. І це є інструмент того, щоб не закрилася громада в якійсь своїй ракушці, як казав В'ячеслав Володимирович, а ми дійсно ту проблематику, яка в них десь там є, щоб вони не, ну, не варилися там, така, в собственному соку, а щоб вони виносили її на, в публічну площину, або ділилися, наприклад, зі мною, з апаратом, з депутатом обласної ради. І ми заслуховували чи то керівників якихось, напевно, управлінь, чи то правоохоронних органів, чи це якоїсь інспекції. Про те, щоб все-таки та проблематика вирішувалась. І це дійсно дієвий механізм, дуже такий навіть дієвий механізм. Не завжди голови хочуть іти, бо хтось, напевно, не першу каденцію очолює, можливо, колись сільську раду, селищну, міську, а зараз ОТГ. Хтось, зрештою, все рівно шукає тої допомоги і хоче, щоб там ділиться і приїжджає, що от допоможіть, допоможіть, не чекаючи навіть самої координаційної ради. І от цей кейс проблем накопичується, ми сідаємо, аналізуємо і проводимо, знову ж таки, нове засідання координаційної ради, на якому, знову ж, заслуховуємо чи то керівників якихось структур, правоохоронних органів, все решта. І це дійсно дієво. Наш
вже наш інструмент вже почали використовувати в інших областях. Вони, можливо, якось в іншому форматі називаються, але сам принцип і сама ідея про те, щоб допомагати громадам навіть інтелектуально, навіть так можна сказати, щоб вона має жити. І іде досить непогана комунікація, і я переконаний, що за це майбутнє. Знаєте, чого мені не вистачило цього року, панове? Я не знаю, як вам, але я думаю, що ви зі мною погодитеся. Мені здається, що засвідчить це такий собі яскравий приклад, на щастя, він не волинський. Я подивилася інформацію, результатом так, отакого дуалізму влади, тобто не дофіналізованої децентралізаційної реформи, я би сказала, це так, ну, у мене такий висновок склався, так, інформація про закриття у Миколаєві інфекційної лікарні. І це не просто тому, що там фінансування чи ще щось, так, це реально конфлікт облдержадміністрації і обласної ради. Ось до чого це привело? Це слова головного лікаря інфекційної лікарні, яка змушена була навіть відмовитися від свого депутатського мандата в обласній раді задля того, щоб хоча б у якийсь спосіб зберегти колектив, але факт залишається фактом. Тобто це те, чого не вистачило для мене у процесі, яким ми почали рухатися і дуже активно. Був же ж такий період. Я сподівалася, що 2021 рік покаже власне от те загальне, до чого ми прагнемо. Мені не вистачило. Як вам? І як ви вважаєте, що потрібно буде зробити, в який спосіб консолідовуватися у парламенті, у тім числі, панове, щоб ми не отримали більше такого негативного досвіду і такої інформації? Тому що, як на мене, це катастрофа. Ну, правда. На щастя, не волинська. Прошу, так? Перш за все, я як член комітету регіональної політики, як голова підкомітету якраз регіональної політики місцевих бюджетів, відверто скажу, що децентралізація, ця реформа, вона не завершена. Да, дійсно, ми провели перший етап, що стосувався об'єднаних територіальних громад, але далі все-таки я вважаю, що ми повинні йти до того, що будуть утворюватись виконкоми, делеговані повноваження все-таки повинні бути в обласних рад забрані назад, тому що обласні державні адміністрації, на мою думку, в принципі, я це казав, і будучи депутатом обласної ради дві каденції, не виконують тих функцій, які сьогодні потрібні людям. Вони, напевно, не йдуть спілкуватися до людей і не бачать тієї проблематики, яка є. А якраз органи місцевого самоврядування, депутати-мажоритарники цю функцію забирають на себе. Але, тим не менше, треба все одно представник президента, тому що є моменти, коли може бути розгляд питань, які приносять сепаратизм в нашу країну. Це не стосується Західної України в цілому, але ми маємо на теренах Східної України, можливо, Півдня, якраз такі моменти, там, де ми наближені до кордонів нашого противника і ворога, який окупував частину України. Те, що там можуть бути сепаратистські настрої, і їх треба буде зупиняти на вертикалі президента. Тому тут ми працюємо в комітеті над законопроектом, який пробуємо балансувати, щоб дійсно децентралізація пішла на користь людям, але в той же час не було моментів сепаратизму на Сході. Щодо тих речей, які дійсно в цей рік ми проводили і приїжджали досить багато депутатів Верховної Ради, і з нашого комітету, і з інших комітетів. Я пам'ятаю, коли ми проводили координаційну раду на Світязі, якраз тоді ми говорили за питну воду. На сьогоднішній момент 1 мільярд гривень закладено в бюджеті якраз на питну воду. Це якраз те, ми почали працювати з Волині. Я хочу подякувати Асоціації міст України, Слобожану Олександру, з яким ми цей рік теж досить успішно працюємо для розвитку громад, тому що ми підкріплюємося якраз до допомогою асоціації і стаємо більш ефективні для місцевого самоврядування. Те саме ми можемо говорити про збільшення ПДФО для громад на 4%. Звісно, у мене була правка на 5%. Ви хотіли більше, я пам'ятаю. Так, я хотів більше, але, на жаль, ми збалансували позицію таким чином, що все-таки ПДФО залишилось на рівні 4%, але з'явилася інфраструктурна субвенція, це 9 мільярдів, які підуть на розвиток і підтримки громад, яких раніше в бюджеті не було. Тому я вважаю, ми спільно з комітетом якраз досить багато робимо для того, щоб децентралізація
працювала. І наші виїзні форуми по всій країні, ми вже майже пів країни об'їхали. На Волині ми, звичайно, буваємо частіше на моє нам запрошення. Да, ми встигаємо два рази в рік побувати, тому не будемо на цьому зупинятися, але працюємо в цілому для всіх громад по країні. І я вірю, що якраз майбутнє за такими ініціативними депутатами, за тим, що треба виїздити, пропагувати. Я навіть пропонував, що ми зробимо десь обмін досвідом депутатів обласних рад, голів об'єднаних територіальних громад. Можливо, в цьому році нам це не вдалося зробити, але наступний рік, я думаю, що навесні ми такі перші ластівки спільно з Григорієм Вікторовичем домовимося. Ірина Мирославівна теж нам делегує своїх голів, які бажають передати досвід або перейняти досвід, і будемо в цьому напрямку працювати. І в мене також сьогодні комітет наш, відповідно, з питань якраз регіональної політики, державної влади, децентралізації. Тому, можливо, я до кінця ефіру не зможу з вами провести участь, але тим не менше у нас теж стоїть важливі питання реформи ДАБІ, тому що це величезна корупційна складова, яку на кінець-то за всі роки незалежності ми спробуємо подолати. Тому я думаю, що десь ми будемо працювати в цьому контексті вже сьогодні. Що до там нового пробувати, В'ячеславу Володимировичу? Долайте! 22-й рік вам в поміч! Дякую. Спасибі. Так, прошу, так, Ірина Мирославівна. Ну, я погоджуюся з тим, що, на жаль, от ті реформи, які вже в нас існують в державі не перший рік, вони далекі від свого завершення. І часто-густо ми маємо таку практику, що, власне, первинне бачення не збігається з тим, що ми маємо посередині або ближче до фіналу. І от один з останніх прикладів – це медична реформа, тому що вона була запущена ще за попереднього уряду, а зараз ми бачимо, як, власне, вона відбулося, ну, це ламання, все. І, так, і от зараз пропонується уже інша модель. От десь вона спирається на те, що є, але це знову ж таки укрупнення закладів охорони здоров'я, це створення госпітальних округів, кластерів, надкластерів, ще чогось там. Причому тут ми не завершили з опорними лікарнями і ще не, навіть не все медичне обладнання потрапило в опорні лікарні, а тут виявляється, що вони втрачають свою статусність. Не такі вже вони опорні, так? Так. І якщо раніше ми розуміли, що у нас є державна медицина, якщо ми розуміли, які повноваження будуть покладені на місцеві бюджети, то тепер відкриває шлюзи для приватної медицини і відбуваються ще такі складніші процеси, але при цьому от ми, як депутати-мажоритарники, ми розуміємо, що реформи потрібні, але ми хочемо, щоб в цих реформах не згубилася людина, щоб інтереси наших людей, а це, якщо говорити конкретно про волинян, це переважно сільське населення, це переважно незаможні люди, це люди, які живуть у віддалених селах, щоб їхні потреби не згубилися. Безперечно, треба бачити перспективу і відповідно до цієї перспективи вибудовувати стратегію. Але коли горизонти розуміння ось тут на відстані витягнутих рук, тому і рішення, ось які приймаються там на горі, вони саме ось такі куці. Я так дивлюся, В'ячеслав Володимирович позирає постійно на телефон, вам треба поспішати, але у вас є, ну, я дуже прошу, просто буквально дві хвилиночки, В'ячеслав Володимировичу. Те, що вам би хотілося перенести у рік 22-й, для наших глядачів, пообіцяйте вчергове, і я думаю, що ми обов'язково потім проаналізуємо ті обіцянки. Зрештою, жодного разу, панове, не було іще такого, щоб те, що ви сказали, я зроблю, ми потім би в кінці року казали, я щось не виконав. Вам все вдається, тому, будь ласка, сміливіше, В'ячеслав Володимирович. Ви знаєте, напевно, в цей рік, який завершується, що мені хочеться побажати для нашої громади Волинської області, в першу чергу для родин, сімей, які розвивають нашу Волинь, які піднімають, напевно, і наш в цілому рейтинг по країні, щоб в них була злагода, добро в сім'ях, щоб їм щастило в тому, що вони починають і яку роботу вони завершують. Щоб саме головне, родини були цілі і наші захисники на сході поверталися живими. Щоб ковід не забрав ваших рідних і близьких.
А що стосується мене і моїх обіцянок, то ми далі будемо продовжувати розбудову доріг державного значення, які є на Волині. Будемо будувати об'єкти за підтримки коштів Державного фонду регіонального розвитку, залучати кошти соцеконому. І саме головне, ми будемо тримати саму нашу основну обіцянку – бути в громадах, спілкуватися з людьми і допомагати вам у вирішенні ваших нагальних питань. Тому гарних новорічних різдвяних свят, а ми завжди будемо поруч і завжди будемо допомагати в тих потребах, які є в ваших родинах і в ваших громадах. На доброму слові, спасибі. Дякую вам, В'ячеслав Ильич. Ми вас відпускаємо, ну, бо розуміємо. Загалом вас, шановні народні депутати, зібрати отак в купочку, на щастя, просто перед новоріччя, тому нам вдалося. Ви Дякую. Так, ми вас відпускаємо, Дякую. Комітет, то справа серйозна. Спасибі. Дякую. Ви знаєте, я думаю, от В'ячеслав Ильич пішов, і я собі так пригадала, мені здається, що наш Волинський край має, направду, ну, якусь таку магічну силу. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Мені пригадується, що у В'ячеслава Володимировича так і обступають, і коли він тільки приїздить, і хочеться йому із ними побути. І ви подумайте, жодного разу не подумав собі чоловік от забрати свою сім'ю і переселитися до столиці, стати собі таким столичним нардепом. Як ви думаєте, а чому так відбувається? Що у нас тут такого? Для мене Волинь – це найперше все-таки люди. І це, ну, з одного боку, безперечно, якісь історико-культурні зв'язки, це безперечно і духовна аура, і багато всього. Але я таки думаю, що це зв'язки з конкретними, живими, нашими реальними людьми і відповідальність саме перед ними. Тому що, ну, мислити, ось, скажімо, такими глобальними поняттями, от відповідальність, перед минулим і прийдешнім, ну, це, напевно, мають особливі люди. Я думаю, що я належу до пересічних людей, як і мої пересічні виборці, і нас єднає от ця потреба робити свою роботу якісно, відповідально уже зараз і тепер. От мені чомусь здається так, відповідальне ставлення. І зрештою мене до цього привчили, ну, де б я не працювала, з ким би я не працювала. От якщо б ми говорили про університет, це є відповідальність перед студентами. Якщо говорити про, ну, мій Луцький округ, то це ті мешканці, які жили на Гнідаві або на Львівській, і ти розумієш, що ти щодня з ними зустрічаєшся, і є усвідомлення того, що треба дивитися в очі, треба відповідати за свої слова, воно присутнє. З іншого боку, коли ми працювали на фонді Ігоря Палиці тільки разом, це весь час, щоденно ми спілкувалися про реалізацію якихось конкретних справ, проєктів, програм з великою кількістю людей, які представляли культурну сферу, охорону здоров'я, соціальна або просто пенсіонери. І ти розумів, що ти мусиш, ну, ось, власне, допомогти у вирішенні певних питань, тому що на тебе покладена відповідальність, ну, за якусь одну велику справу. І це не без популізму, але, ну, мені здається, що зараз отак мало би працювати і в масштабах всієї держави. От відповідальність перед те, що відповідальність перед людьми і перед історією за той шанс, що у нас є, що ми створили власну державу, до якої ми прагли століттями. І навіть більше. 30 років як незалежна суверенна Україна. Так? Скільки людей, так, стільки людей от поклали своє життя задля того, щоб ми мали оцю нашу велику, одну з найбільших держав і в Європі, і в світі, що ми наділені такими природніми багатствами, але найголовніший наш потенціал – це люди, людський ресурс. І от відповідальність перед людьми і заради людей, напевно, це єднає. І от Волинь – це в конкретному вимірі, бо нам не байдуже. От і Григорій Вікторович скаже, що не байдуже, де буде, в якій громаді, де буде в конкретному часі, що буде в майбутньому. Не байдуже, що є зараз, а відтак, що буде завтра, через 10 років, через століття. Тому потрібно це все робити і не оглядатися назад, а дивитися
вперед. І це властиво от всій нашій команді. От немає сьогодні тут Ігоря Петровича Палиці, Степана Петровича Івахіва, Ігоря Володимировича Гузя. Але усі наші от розмови, коли ми збираємося і в парламенті, або на якихось тематичних, ми говоримо винятково про роботу, про те, що які треба питання вирішувати, як допомогти. І один одного підсилюємо в цій роботі, тому що одна людина, вона не здатна на вирішення глобальних питань, а от спільно ми це можемо зробити. Григорій Вікторович, мені здається, що цього року так не солодко, і часто було, що не з успішкою ухвалювали відповідні рішення. Я пригадую, ви налаштовували щоразу, коли перед якимось таким або серйозним голосуванням, або ухваленням рішення, яке не потребувало голосування, ви говорили, що ми ми відповідальні, тому ми змушені ухвалювати і непопулярні рішення у тім числі. Ті рішення, які приймаються вже в сесійній залі, вони не завжди прості і інколи важко і самим депутатам доказати або сказати, чому приймається таке саме рішення, бо в них є своя особиста думка або політична думка. Політична. І це дійсно є. Якраз політичні баталії, вони відбуваються в сесійній залі. І там вони себе показують як політики, як, напевно, якісь небайдужі. Але рішення, які прийняті в стінах сесійної зали, вони інколи направлені на майбутнє розвитку області, як якогось комунального закладу, чи якоїсь галузі, чи взагалі якогось об'єкту. І дійсно важко інколи переконувати в тих речах, що ти бачиш, як воно має далі відбуватися. А хтось просто живе в своєму якомусь невеличкому світі і не хоче, щоб пішло в розвиток області. Але такі, як кажуть, банальна фраза, знаєте, що для того, щоб людині було добре, хірург теж робить боляче. Або робить якусь операцію, невелике втручання, щоб в подальшому людина була здорова і розвивалася. Так само і в політиці. Ці політичні моменти, їх деколи навіть непопулярні, приходиться приймати, аби в подальшому, дійсно, в області було майбутнє, був розвиток і реалізовувалися якісь програми, процеси і все далі. Тому ми комунікуємо. Я думаю, що нам вдається комунікувати з депутатським корпусом обласної ради. Коли вже треба важка артилерія, ми просимо і депутатів Верховної Ради для того, щоб все-таки ті процеси далі йшли, і без них ніяк. Разом йдемо до спільної мети. Скажіть, будь ласка, у році 2022-му чого би ви хотіли, побачити на Волині? Сказати, так ми туди теж своєю часточкою доклалися, чим завгодно. Не йдеться обов'язково про те, щоб ми з вами збудували, дорогу на місяць, суть не в тому, правда ж? От те, що ви казали, Ірина Мирославівна, мені здається, що дуже важливо так, щоб волиняни не просто розуміли, хто вони, так, і усвідомлювали не тільки своїми діями це демонстрували, а й словом, що теж важливо. Ми дуже часто говоримо про те, що так, звичайно, у діях відчутна людина. Але я вам скажу, що навіть під час наших зустрічей тут у нас на ефірах, так, коли до вас телефонували люди, коли вам ставили запитання і ви відповідали на них. І я ж розумію, що це ж не просто були слова, правда ж? Ось. І це означає, що і в слові ми теж важливі, і ми теж волиняни. І мені би хотілося, щоб, скажімо, наступного року, так само, коли ви будете приходити сюди до нас у студію, коли ми будемо з вами розмовляти, не просто, щоб ми з вами говорили, щось нам хочеться або вдається, або не вдається, щоб ми дійсно відповідали за те слово, яке мовимо тут з ефіру. Тому що і для нашої роботи це дуже важливо. І ми так само відповідальні перед нашими глядачами, не повірите, так само, як і ви. Для мене 22-й рік, що би хотілося, це те, щоб Волинь і надалі лишалася в цій загальноукраїнській оптиці область, яка є десь отам в топі, згори. Про що? Я не скажу, що зразково, тому що дивлячись, з чим порівнювати і по яким критеріям ми будемо. Але, наприклад, найпростіший приклад. Ювілей Лесі Українки
показав, що ми, Волинь, зробили таку колосальну роботу для усієї нашої країни. Тобто підготували це видання академічне, підготували весь ювілей, концепцію зробили. І, напевно, через призму цього ювілею ми показали, що ось один регіон, одна область, але як вона може змінити, ну, от культурний ландшафт усієї країни. От, оце приклад того, що ми можемо бути присутні в топі усіх регіонів України. Тому 22-й має бути роком зросту, еволюції, динаміки. Не можна стояти на місці, не можна втішатися в тому, що ми чогось досягнули. І в цьому сенсі я чекаю, щоб це були економічний ріст, щоб це був демографічний ріст людський, щоб це все ж таки наші культурні проекти, вони знову ж таки презентували Волинь. А тут, до речі, ми от сьогодні обговорювали з Григорієм Вікторовичем. У нас знову ж таки рік ювілеїв. Це В'ячеслава Липинського, видатного історика, політолога, Михайла Кравчука, відомого математика, без якого б не було б комп'ютера сучасного, і Ігоря Стравінського, без якого б, напевно, світова музика виглядала інакше. Тому ця наша присутність у світі, вона свідчить про те, що волинський патріотизм – це прекрасно, і ми є справжніми патріотами Волині, але ми тепер себе ще й мислимо в масштабах і загальноукраїнських, і загальносвітових. Спасибі, Григорію Вікторовичу. Ну, я додавлю відразу до цих ювілейних дат. Ми все-таки хочемо, щоб Волинська Переберія, вона теж була постійним святом. І кожного року вона відзначалася, так як гучно в цьому році, 28-го. Старт був суперовий, да, Григорію Вікторовичу. Так як почули за Олику, і в подальшому вона знову ж таки якби є трендом і продовжується роботи по реставрації замку. І зрештою сама історія почала якби набувати, ну, більш визначного, напевно, самого змісту, бо навіть сам Мацей Радзивіл, який був у вас теж на ефірі, він не просто так приїхав. Він, тобто, він чудово. Він каже, що я з Щемом почув новину, коли сказали, що Олика буде реставруватися. І коли він приїжджав з своєю дружиною Анною Марією, вона якраз є дочкою теж одного з Радзивілів, який народився саме в цьому замку. Тому вже і поляки на нас дивляться зовсім по-іншому. Дуже багато започаткованих культурних, напевне, самих таких фестивалів. Це такий, як і Торчинський ярмарок, який вперше відбувся. Але Український культурний фонд вже починає дивитися, вже починає звертати на нас увагу. І те, що Ігор Володимирович постійно на Бандерштат, і там фестиваль «Княжі», і ще ряд тих фестивалів і культурних подій, які будуть відбуватися в 22-му році, ми вже його хочемо цифрувати, щоб він був в електронному вигляді. Щоб кожен або пересічний мешканець Волинської області, або якийсь турист, чи, можливо, навіть на державному рівні людина могла зайти і подивитися, що і де і коли відбувається на Волині. Для себе особисто, звичайно, не хочеться, щоб такі по великому будівництву цих два великих проєкти, щоб вони були вдалі, щоб вони зайшли. Бо хочеться, щоб продовжилося в 22-му році новими обертами, знову ж таки, реставрація Волинського замку. Ну, ті всі плани, що сказали Яна Марслаєна, там по культурних подіях і по інших, щоб вони все-таки відбувалися. І у нас дійсно унікальна область, тому що вона постійно живе. Ми самі шукаємо собі якісь, як то кажуть, ну, не пригоди, але самі шукаємо якусь цю роботу, щоб вона в подальшому дійсно була. Воно так є. Так і є, так, да. Щоб вона в подальшому ця область була дійсно, скажімо, унікальною. І не дарма Волинь унікальна, це у нас є такий гасло нашої області. І хочеться, щоб це нарешті навіть на київських, на Печерських пагорбах в Києві, щоб вони не путали з Луцькою областю. Немає з Луцькою, у нас є Луцька ОТГ, але у нас є Волинська область. І в подальшому залишатися тою дійсно унікальною Волинню з тими близько, як 300 озер, майже 260 у нас озер. І багато-багато тих таких магнітиків, які ми будемо зараз розвивати і на них акцентувати увагу, щоб вони розвивали нас як туристичну все-таки область. Щоб ми не жили тільки одним світом, хоча і без нього ніяк, щоб ми не жили тільки замком Люберта, хоча і теж без нього ніяк, щоб в нас було, що показати людям, а в нас є, що показати людям, туристам і, зрештою, самим волинянам, які не всі знають так гарно Волинь, як хотілося.
Час летить, не спинити. А чи треба? Зупинись він на мить, навіть якщо вона видається найсвітлішою і найбажанішою. Дивись, і не сталася би подія, якої чекала 9 місяців молода родина, або й цілих 30 років уся країна. Аж бач, таки діждали, перестали називатися господарями на цій землі, як було іще до літа 2021-го, і здобули статус господарів цієї землі. Наголошую, не на цій, а цієї, щоби було що передати отій новонародженій малечі, власнику прийдешнього нового українського паспорта, економічного. Хоча би заради цього новоявленого дива варто не стримувати час, який із кожною секундою, що наближає нас до нового року, демонструє космічне шаленство, розганяється, набирає обертів і закручує у це феєричне торнадо нас, зальоблених у новоріччя. Що у ньому буде, і як мене, довідаємося такого ж зимового дня рівно за рік. А нині хорошого вам свята і з Новим роком!